О новой коалиции, вероятных досрочных парламентских выборах и будущем правительстве прямо сейчас будем говорить с нашим гостем в студии председатель Верховної Ради України Владимир Гройсман. Пане Володимире, добрий вечір. Добрий вечір. Я щойно повернувся з інтерв'ю з президентом. Інтерв'ю буде одразу після нашої програми в ефірі. Петро Порошенко переконаний, що до появи нової коаліції залишилося буквально лічені дні. А серед завдань нової коаліції, зокрема, це і виконання мінських домовленостей, і імплементація ініціатив президента з приводу реформування Конституції. Але для цього процесу 226 голосів замало. Мінімум 300 потрібно. Отже, коаліція двох чи все ж таки широка коаліція, чи все ж таки перевибори? Я вважаю, що коаліція має бути результативною і ефективною. Сьогодні не йде питання про те, щоб утворити коаліцію і утворити уряд, який буде неефективним. Я вважаю, що це потрібно усвідомлювати. І якщо буде коаліція на дві фракції, це не виключає того, що можуть ці коаліції бути і інші фракції, зокрема і Батьківщина, і Радикальна партія. Насправді зараз момент істини. Сьогодні ситуація в країні є достатньо складною. Затягування процесу формування влади і ефективної роботи, по великому рахунку, люди сьогодні хотіли би отримати не просто перезавантаження. Люди хочуть отримати владу, яка буде відповідальна, яка буде кожен місяць демонструвати, що вони роблять і навіщо, і робити це достатньо відверто в якісному діалозі з суспільством. Але це, в принципі, програмні речі кожної з фракцій, представлених в парламенті. Ви дуже правильно сказали. Я вважаю, що кожен має висувати вимоги до формування нової коаліції і нової влади, які є реальними. Я вважаю, що сьогодні дві речі, які завели ситуацію в глухий кут в країні за 24 роки незалежності, це голий популізм, я би сказав, той, який завжди представники влади звертались до людей, загравали з їхніми болями. Спочатку робили людям больно, а потім казали про те, що зараз все буде добре, ми зараз тут все зробимо, буде і зарплата, і пенсія, і все інше, а цього ніколи не робили. Там обіцяли, але не робили. І зараз важливо. І друга позиція – це корупція, яка фактично пронизла в кожну сферу нашого життя. Тому дві базових речі, які потрібні сьогодні для об'єднання і коаліції, і уряду. Але програма коаліції, хіба це не популізм? Ні. Я би так не сказав. Програма і коаліційна угода є достатньо якісною. Її треба просто виконувати, виконувати достатньо чітко і кожен місяць давати суспільству результат. Наприклад, ми маємо навести лад на митниці і покінчити з тіньовими потоками грошей. Десятки мільярдів гривень. Будь-якому уряду і прем'єр-міністру потрібна політична підтримка. Якщо всі під цим підпишуться, це є відповідальна позиція коаліції. Але це не буде через рік. Це буде кожного місяця після формування нової влади і нового уряду. Попередня коаліція це мала в себе? Чому не виконує? Я думаю, що тут є багато питань, чому не відбулося тих змін, які би ми хотіли. Насправді, деякі позитивні приклади у нас є. З точки зору і макрофінансової стабільності, питання пов'язані з реформою, умовно кажучи, децентралізацією або поліції. А насправді у нас є пробуксовка по судам. Український парламент і ця коаліція, яка діяла, сформували все антикорупційне законодавство і всі антикорупційні органи зараз потрібно діяти. Тому є дві частини. Перша – це плани, які сформовані, в принципі, в коаліційній угоді, вона є якісною. І друга позиція – виконання цих планів. От у нас є проблема з тим, щоб влада повинна відповідати за свої слова. Взяла на себе зобов'язання – виконуйте. Ні, пишіть заяву, уходьте. Пане Володимире, якщо нова коаліція, вас називають новим прем'єром, нові прем'єри в нас живуть набагато менше, ніж склади парламенту. Чи не ризиковано? Неважливо, дуже ризиковано. Ситуація надзвичайно складною. Але є два варіанти. Варіант перший – береш на себе відповідальність, якщо тобі довіряє коаліція, і розумієш, я розумію всі виклики, я розумію, знаєте, багато хто каже, навіщо ти будеш брати на себе відповідальність, тебе спалять, хай краще буде дострокові вибори. А дострокові вибори можуть зараз у цьому проміжутку часу спалити всю країну. І тому вибір, він не дуже великий. Тому якщо буде сформований, я про це говорив, якісний уряд з реформістським ядром, якщо буде політична підтримка коаліції в тому, що ми робимо справжні, не якісь там умовні, а справжні реформи. І люди відчувають, що ми йдемо абсолютно нормально з точки зору і нашої європейської інтеграції, і з точки зору макрофінансової стабільності. Я вважаю, що за рік роботи такого уряду можливо забезпечити економічне зростання і глибину всіх реформ, які сьогодні потрібні. Я про це говорю. Податкова, митниця, антикорупція, суди, відродження національної економіки – це всі завдання, які можливо виконати. Але ми навколо цього маємо
об'єднатись. Тому що один чарівник, нічого, таких людей у нас немає. Добре, ви людина президента, і призначення вас прем'єром – це підсилення президентської вертикалі. Президент розуміє, що це і повна відповідальність за те, що відбувається в країні, бо раніше можна було сказати, це Народний фронт, тепер ні. Я хочу підкреслити, що загальнонаціонально обраний президент, він несе відповідальність за всю Україну, оскільки є головою держави. Я знаю про те, що завжди, коли немає аргументів по відношенню до Гройсмана, який там уже 10 років є в такій суто господарській роботі, я 8 років був мером Вінниці, потім я 9 місяців працював в уряді, і зараз я в вищому ешелоні української політики, трошки біля 1,5 роки, і я вже наївся тут всіх цих речей. Але можу сказати, що завжди, коли немає аргументів, кажу, він людина президента. Я людина України. І для мене дуже важливо, щоб взаємодії з президентом, з парламентом, з коаліцією, з партнерами робити свій внесок в успіх України. Тому я вважаю, що оце головне розуміння, яке має бути в кожної людини, починаючи від громадянина рядового і завершуючи найвищою посадовою особою президентом. Уряд Яценюка достатньо ефективний був на певних напрямках, і президент його хвалив і за результатами річної роботи. Чому все ж таки недовіра уряду? За що намагаються прибрати Яценюка? Я би не сказав, що зараз є питання, тільки потрібно прибрати Яценюка. Потрібне перезавантаження, всі це дуже чітко розуміють. Особливо, коли почалось розбалансування взаємовідносин всередині української влади, зрозуміло, що такий стан справ нікого не влаштовує. Тому я би сказав про те, що були успіхи, про які потрібно говорити, були і недоліки, які потрібно визнавати, але саме головне те, що всі мають зробити висновки, оскільки держава є понад усе. Всі мають зробити висновки, об'єднатися, рухатись далі. І я ще раз хочу підкреслити, що говорять там, хто претендує на посади, хто не претендує, я вам відкрию таємницю. Всі претендують на посади в українській владі. Я говорю це абсолютно відверто. І я можу підкреслити, що це не має бути визначальним. Визначальним є відповідальність і чіткий план дій. Коли ми будемо відверто спілкуватися з суспільством, я переконаний, що 30, 40, 50, 70, 90% людей нас будуть розуміти і довіряти нам. Але коли люди будуть бачити, що з екранів голубих їм розповідають про те, що все дуже добре, а поряд в повсякденному житті є багато несправедливості, є багато недовіри до влади, є багато спекуляцій, люди ніколи не будуть довіряти владі. Тому дуже важливо нам бути об'єднаними. Дякую, вибачте, немає більше часу. Спасибі, що були гостем нашої програми. Володимир Гройсман був в гостях нашої програми. Ми продовжуємо нашу програму.